Відпочиваємо у будні і працюємо по суботах. 1 січня 2020 року припадає на середу. Тому для зручності графік вихідних днів зміщується. За розпорядженням Кабінету міністрів відпочиватимуть українці з 29 грудня по 1 січня. Далі два дні робочі із 4 по 7 число новий відпочинок. У ці періоди замість трьох буднів будуть три вихідні. Їх ми відпрацьовуємо по суботах. Так, двадцять. 1 грудня працювали замість 30-го. 28-го вийдемо на роботу замість 31-го, а 6 січня замінимо 11-те.